Пункт управління та реагування на екстрені ситуації, пов'язані з безпекою місцевих жителів та гостей краю, нещодавно розпочав свою роботу на території Солотвинської селищної ради. У 2021 році Солотвинською селищною радою було прийнято рішення про створення на території громади Центру безпеки громадян. Сьогодні фактично завершення цього проєкту реалізації відбулося відкриття дата-центру, який є офісом, і в якому концентрується вся інформація на території громади. На екстрені дзвінки дата-центру будуть відповідати диспетчери, які надалі спрямовуватимуть громадян у потрібний підрозділ спецслужб. Диспетчери дата-центру координуватимуть роботу пожежної частини, екстреної медичної допомоги, екіпажів поліцейських офіцерів громади та комунального підприємства «Екосолотвин». Центр безпеки громадян забезпечений всіма необхідними екстреними видами техніки. За співробітництвом з румунською спілкою адвокатів, селищна рада отримала новий реанімобіль для працівників медичних служб, а для пожежної команди було виділено нову пожежну машину, яка забезпечуватиме всім необхідним для надання екстреної допомоги. На нашому забезпеченні є техніка, яка дозволяє нам проводити пожежно-рятувальні роботи на даній територіальній громаді. Пожежа, гасіння, у нас є така техніка, як, от, наприклад, це КАМАЗ, забезпечений 8 тоннами води, що є дуже добре для нас. Передали для ефективної роботи також багі, за допомогою якого можна проводити пошукові рятувальні спецоперації в горах, а також для гасіння пожеж в лісовій місцевості. Багі призначаються для поїздів людей в недоступних містах, в лісу. На випадок екстреної ситуації, яка спричинить необхідність евакуювати населення, дата-центр забезпечений 5 автобусами, в кожному з яких є 50 сидячих та 50 стоячих місць. А для офіцерів поліції надали 4 автомобілі Renault Duster. У нас дуже комфортні умови праці, є вся оргтехніка, є службові автомобілі, забезпечені пальним, і реагуємо на звернення громадян у межах своєї компетенції. 2 автомобілі Ford створені для надання допомоги при аваріях на дорогах та надання іншої допомоги. Високопрохідний транспорт був забезпечений всім необхідним та наданий для користування дата-центру. Даним транспортним засобом можемо виїжджати на ДТП. Якщо під час ДТП може виникнути пожежа, то використовуємо дані 51-ші рукави. І тут є у нас мотопомпа, яку ми можемо забрати воду і погасити пожежу. Розчисткою та підсипкою доріг у зимовий період, а також ліквідацією наслідків паводків та розчистки трубопроводів та каналізаційних мереж займається КП «Екосолотвино». Хочу представити вам снігоуборочну розчисну техніку, яка знаходиться в нашому центрі безпеки. Це автомобіль МАЗ і так само 2 одиниці тракторної техніки. В майбутньому для дата-центру планують закупити додаткову техніку, щоб покращити його роботу та забезпечити жителів Солотвинської громади комфортними та безпечними умовами.